У межах Малого Карпатського кола в області відновлюють автошлях Синевир – Количево-Буштино. На маршруті загальною протяжністю 66 кілометрів працюють три підрядні організації. Ремонтні роботи розпочалися у 2021 році і продовжуються у 2022. Дорожникам вдалося відновити вже понад 29 кілометрів покриття, прокоментував Мирослав Білецький. Аби повністю завершити відновлення дороги Синевир – Количево-Буштино, потрібно ще 523 мільйони гривень.